Новорічно-різдвяні свята в Україні цьогоріч особливі. З відомих причин людей закликають утриматися від салютів. Пані Олена з родиною вже кілька місяців живуть у Закарпатті. Проте адаптуватися після пережитого складно, розповідає жінка. Салюти ні в коєму случаї. Я тільки, як сказати, я з Харкова. І як тільки щось десь хлопає, одразу вже пугаюся і все присаджуюся. Так що, які салюти можуть бути? Та який салют зараз? Зараз дожить до побіди. Такої ж думки і мукачівці. Думаю, цього року фейерверки та інші такі от штуки будуть недоречні, тому що навіть ці взриви будуть викликати в інших людей дискомфорт і страх. Люті фейерверки цього року недоречно. Ну, як казати, в зв'язку з таким станом, я думаю, що краще утриматися від всяких. Можна святкувати, тому що ми далі продовжуємо жити, але фейерверки і салюти не використовувати. Хочеться миру, злагоди, добра, спокою, щоб закінчилася війна і на нашій Україні настала мир, благодать, дружба і щастя. Поліція, в свою чергу, нагадує, що на період різдвяно-новорічних свят в області діють правила тиші. Адже під час військового стану використання піротехніки та салютів суворо заборонене. Зараз в Закарпатті діє заборона на використання феєрверків, салютів, петард, а також на перевезення, продаж, торгівлю даних виробів. У зв'язку з цим в Закарпатській області введено на режим тиші на період новорічно-різдвяних свят. Відповідальність за таке правопорушення передбачена статтею 195 прим. 6 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф за дане правопорушення складає від 35 до 60 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто, якщо перевести на гривні, то від 595 до 1020 гривень. Усіх правопорушників, які будуть порушувати порядок використання, там, продажу або торгівлі піротехнічними виробами, патрульна поліція буде притягати до адміністративної відповідальності. До слова, нещодавно Комітет Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування затвердив до другого читання законопроект номер 7438 щодо використання та обігу піротехнічних виробів. Документом встановлений ряд заборон. По-перше, це законом заборонено. По-друге, я думаю, що всі люди розуміють, що не на часі зараз застосовувати жодні піротехнічні засоби новорічну ніч. Я думаю, що можна потерпіти до нашої перемоги. Перед новорічними святами у нас завжди проходять рейди. Наші працівники звертають увагу на користування, поширюють це в засобах масової інформації, щоб не користуватися несертифікованими піротехнічними виробами, не купляти їх десь в якихось непристосованих, непонятних місцях. Тобто має бути все придбано в спеціалізованих магазинах із бажано сертифікатами якості на цю продукцію. Доведено, що звук вибуху при запуску фейерверку є одним із тригерів для людей із посттравматичним синдромом. Патрульна поліція Закарпатської області звертається до всіх громадян і просить їх в першу чергу не використовувати піротехнічні вироби, салюти, феєрверки. У зв'язку з тим, що в нашій державі зараз йде війна, і в першу чергу в нашій області знаходиться дуже багато тимчасово переміщених осіб, які приїхали до нас із зон ведення бойових дій, і які можуть сприймати дані звуки і дуже реагувати на них гостро та критично. А кошти, які збиралися витратити на вибухові атрибути свята, можна спрямувати на більш корисні речі, переконані краяни. Для цього ці фейерверки ще не гроші тратити. Краще дати людям, то буде проще. Надо людей нуждається ще багато, переселенців Мукачево море. Випадки, в яких використовувати піротехніку можна, правомірно визначені законом. Поліція, працівники ДСНС мають право на використання певних піротехнічних виробів, які там регулюються законом. Варто додати, заборона діє на використання та обіг будь-яких піротехнічних виробів – фейерверків, салютів, петард та іншого. В період різдвяно-новорічних свят
вся поліція Закарпатської області в першу чергу переведена на посилений режим несення служби і буде слідкувати за дотриманням правил щодо обігу, перевезення, продажу, а також торгівлі піротехнічними виробами Закарпатської області. Скасувати заборону планують уже по завершенню воєнного стану в Україні.